Всім привіт! Я Володимир, вітаю вас знову на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні знову подорож. Навіть не стільки буде відео про подорож, скільки буде відеовлог, тому що подорож ніяк не вирізняється. Це просто подорож з півночі Польщі, де ми живемо, Староград-Гданський, до Варшави, з ночівлею. Сьогодні їдемо в гості до наших знайомих, друзів. А вранці, рано завтра, прилітає теща в аеропорт. Ми її зустрічаємо в аеропорті Шопена і їдемо назад додому до Старограду Гданського. Вночі навіть трохи підзаряджаємося, тому ніякий це не челендж. 380 чи 390 кілометрів сьогодні і 390 кілометрів завтра. Така, автобанами, так, 140 їдемо, там часами 150 розганяємося. Але я хотів що сказати. От мені кохана дружина запропонувала, а поїдьмо моєю машиною. Там корпоративна, бензинова. Зараз на мене дивиться такий сайдай, що я буду погані речі казати. Я хочу про свою перспективу розказати. Чому мені не хочеться сідати на машину з двигуном внутрішнього згорання, щоб їхати відносно дальню дорогу. Сьогодні вечір п'ятниці. Ми виїхали в районі 17:30, мабуть, щось таке. Будуть точні дані на екрані. Їхати в ніч, тобто по темному, автобанами. І для мене тут не заправка за 5 хвилин. І не те, що ми доїдемо без заправки до Варшави, якщо заправимося перед виїздом зі Старограду Гданського. Мене це не приваблює в машині з двигуном внутрішнього згорання. Взагалі. Ми порівнюємо зараз до Kia Ceed нової, і там немає пакету з круїз-контролем, з радаром і з утриманням полоси. Вона утримує полосу за камерами, але не гальмує до машин, які їдуть попереду. Тому, наприклад, у мене це постійна напруга, що треба відстежувати відстань до машин, автомобілів, що їдуть попереду. Я спробував цим автомобілем, цією Кією, з'їздити автобаном, там 35 кілометрів автобан на роботу, 35 кілометрів з 55 автобан з роботи. Я дуже сильно заморився. Інша напруга. Я так у своїй машині, у Теслі, не напружуюся. Теж може бути діло звички. А може все-таки тому, що тут автопілот на іншому рівні. Сама машина якось більш стійка. Ми їдемо автобаном, навіть коли боковий вітер сильний, ми їдемо як по рейках. Тому я відчуваю себе безпечніше у дорозі в Теслі. Суб'єктивно, може трохи об'єктивно, бо автопілот може уникати колізії, аварії. Вже звик. 4-й рік машині, 117 тисяч кілометрів я на цій Модель 3 їздив від нової машини. Мене все влаштовує і мені не хочеться. Мені не хочеться пересідати на машину з двигуном внутрішнього згорання. До речі, на плюс цієї Kia маю сказати, що вона автобаном їде набагато краще, ніж та гібридна Honda, яка у нас була, Honda HR-V, HR-V. Набагато приємніше такою машиною, таким автомобілем їздити автобаном. Там, здається, двигун 1.5, безпосередній вприск палива, а коробка автомат 6-ступка. Вона краще їде, ніж ота Honda. У неї є ці коні, в неї є потужність, щоб розганятися. Якась аварія. Не роз'їхалися з фурою. А в цій Хонді такого не було, такої зручності. Honda дуже сильно вила через CVT-коробку, а в Kia навіть трохи ліпше. Але, звісно, щоб швидко прискоритися в Киї на автобані, наприклад, щоб в рух вклинитися, якщо ми з'їжджаємо на автобан, або стартуємо зі шлагбаумів, або відриваємося, коли фура звільнила дорогу, то тоді треба вмикати спорт режим, щоб
було комфортно обганяти, розганятися, а тоді вже вона дуже сильно ричить, і це вже неприємно. А тут ми чуємо тільки вітер. Хтось може жалітися на той вітер, там його теж чути. Там не машина, вона не тихіша, тому що Тесла голосна, може в порівнянні до якихось дійсно дорожчих автомобілів, дійсно преміум німецьких марок, Тесла голосніше. Але в порівнянні до мас-маркету моделі, то я не погоджусь. В Києві все одно чутно навіть повітря, чутно сильніше. Як двірники працюють, моторчик двірників чутно сильніше. Такі ніби дрібниці. А там ще постійно працює двигун. Так що їдемо все одно зустрічати мою любиму тещу, жінки, маму. Їдемо зустрічати все одно Теслою. На додаток. Цілий тиждень я працював сьогодні, працював до останньої хвилини, буквально перед виходом з дому. За комп'ютером сидів, мізки вже зварилися, тому знову краще їхати таким автомобілем, який їде сам, так? Який тільки треба контролювати. І не треба увесь час бути у напрузі, якщо я зараз відволікуся, то ми всі вмремо. В Теслі такого немає. Вімкнув автопілот, їду спокійно. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте лайки. Допомагаємо Силам оборони України. Донатимо. І ми теж донатимо. Дякую. Так, як бачите, зараз 140, зараз трохи треба випередити іншу машину. Значить, показую вам статистику. Заряджатися будемо перший раз на МОП Гловно, це станція Greenway, за 42 хвилини і за 80 кілометрів. Від старту від нашого це 255 кілометрів до 260. Виїхали ми сьогодні, не маючи 100% заряду. Коли я виїжджав з гаражу, було 98. Потім ми ще повернулися за зарядкою. Потім ще постояли біля Лідла з ввімкненим режимом Camp Mode. І в результаті виїхали ми, маючи 96%. Чого нам, маю вам сказати, нормально вистачає, завдяки тому, що не дивлячись на кінець лютого, зараз 23 лютого сьогодні, так? Маємо тепло, 10 градусів, у нас розпустилися підсніжники і немає вітру, тому споживання енергії 216 Вт-годин на кілометр. Ось дивіться статистика. Сьогодні прилетів новий апдейт і помінявся інтерфейс. Тепер трохи інакше виглядає статистика. Значить, від старту і від зарядки 216 Вт-годин на кілометр. Їдемо ми вже майже годину 40, так що буде трохи більше 2 годин, як доїдемо на нашу першу зупинку і єдину підзарядку. Очікуємо, що по доїзді на зарядку матимемо 9% заряду. Буду підігрівати батарейку за допомогою Sexy Buttons. Сьогодні новою прошивкою залетіло знову, що Tesla почала підігрівати батарейку на зарядки Ionity. В принципі, зарядка Ionity вже буде дуже скоро. Я не хочу зупинятися, маючи 20%, тому що тоді моя зарядна сесія не буде оптимальна. А, чесно кажучи, різниця в швидкості зарядки між Greenway 150 кВт і Ionity не така вже велика. А на додаток Greenway стоїть зручніше, прямо на автобані, на так званому мопі, а Ionity треба з'їжджати трохи, втрачати кілька хвилин. Ще 38 хвилин і 73 кілометри. Хочу вам показати МОП Гловно. Тут сьогоднішня буде перша зупинка. Тут довелося ставити галочку, тому що коли ставив на сам МОП, то Тесла мені якісь приколи малював. Ще наш графік, дивіться, як все зелененько. Мабуть, тому що немає вітру. Хоча пише, що вітер 5,6 км на годину. Це вітер, звісно, не сильний, але він нам забрав 2,7% запасу ходу. Не дивлячись на це, ми маємо
ми їдемо в межах прогнозованого запасу ходу. Це файно. І це не дивлячись на те, що в мене немає ковпаків на 18-х колесах. Я зняв, бо 2 зламалося. Ми їдемо зараз плюс 3% десь до використання енергії за рахунок відсутності ковпаків аеро. От такий графік запасу. Починається дрібний дощик, не знаю, тут видно буде дощик чи ні, крапельки. 220, 226, 222, 229 і 217 середнє споживання. Все, приїхали, батарейку нагріли, обгловно. На підігрів батарейки та це через дощ маємо додаткові витрати енергії. Тому витрати збільшились до 228 в середньому. Але на останньому відрізку, я думаю, всі 260 було. Все, вже з'їжджаємо. 44, понад 44 градуси в батареї. Ось навіть значок є. Значок є, що тут маємо зарядку. Тому зараз швиденько під'їдемо. Ставати треба на другий роз'єм, який називається 1.3. Сюди. Ось 44-45. Беремо карту Greenway і йдемо. Вставили. Обираємо карта AirFeed. У мене на Greenway 25 кВт годин дармової зарядки безкоштовної, тому платимо тільки за половину заряду. Пішла зарядка. Є термінал, але 100 злотих знімає, потім буде повертати. І що нам скаже? Окей, трошечки я батарею не догрів, підключився і перші хвилини було ввімкнено підігрів батареї, зараз 149-148, ефективна потужність, яку дає ця зарядка. Вимкнулася вже система, усе добре. В дощ я почав підігрів батарейки за 20 хвилин, 21 навіть, а треба було вмикати за півгодинки. Ну, з іншого боку, за півгодинки вмикати, то в мене стільки енергії не було, щоб її гріти. Бо ми приїхали, маючи 3% чи 4. От, бачите, 149 дає. Виросте до 150, мабуть, і потім буде падати. Якщо йде дощ, і 10 градусів, 8 градусів, батарея сильно швидко охолоджується від води просто, що навколо машини. Тому варто вмикати підігрів батареї раніше і буде вам щастя. Ще трохи постоїмо і їдемо. Окей, дивіться, 15 хвилин і в принципі я вже можу їхати. 143 кілометри, година 25 мені ще їхати. Я вже зарядився достатньо, щоб доїхати до мети, маючи 10% заряду чи щось біля того. Коротше, все, вимикаюсь. Єдине, що я карту не взяв, тому я буду зараз просити Siri мені відкрити зарядний порт, і тоді розблокується зарядка, і ми поїдемо. Все, вимкнув. Ми вже їдемо на фінішній прямій. Менше години нам залишилося до нашої точки призначення. Їдемо на А2. Тут завжди є або повільний, або різкий трафік. Ну і знову сталася така ситуація стандартна, коли я не перевіряв EBT-Route-Planner, тільки дивився на те, що мені скаже Tesla. Коли вже Tesla показувала, що ми доїдемо на фініш, маючи 15% заряду, я вимкнувся, поїхав і одразу, поки машина охолоджувала батарею від 58 градусів до 42, в цьому моменті йде дуже високе споживання енергії, і прогноз по прибуттю з 15 впав до 4, на більше 10, на 11%. Тобто завжди собі треба дати ще 10% запасу. Якщо користуєтесь Теслою, вона може помилятися в своїх прогнозах. Але нічого страшного, тут зараз в'їхали в пробку, тянучка, 88 км на А2. Я навіть трохи собі колесиком скрутив зі 140 автопілот до 135. Ну і зараз очікуємо прибуття з 5%. Сьогодні, через те, що ми стояли в пробці в Старограді Гданському, об'їжджали по Багнюці цей затор, та також була загружена дорога до Торуня приблизно, то там теж не можна було стабільно їхати 140. Наша швидкість була повільніша і плюс сьогодні більша дистанція, 390 км, і ми її поконаємо за приблизно 4 години. Зараз нам пише 21:02 прибуття, а виїхали ми були 17:09 з зупинки Лідло.
Це ми приїхали 20:57. Ось дощ пішов і наше споживання енергії виявилося більшим, ніж Тесла очікувала. Але останній шматок дороги було дуже низьке споживання енергії, як бачите, бо вже їхали Варшавою, 9 градусів, 190 середнє споживання енергії за 145 км і година 19. І всього нам вийшло десь приблизно 3,45 наша сьогодні подорож за майже 390 км. Завтра повертаємося. Якщо ви подорожуєте електромобілем в аеропорт Варшави і шукаєте, де зарядитися, вже не шукайте. В самому аеропорту 4 станції 350 кВт, EcoN, локацію знайдете в додатку EloCity або PlugShare. На час зарядки стоянка безкоштовна. Батарея холодна, максимальна швидкість 118, як я побачив, зараз 107. Тут зарядки 4 штуки на 350 кВт. Тут трансформатор, тут самообслугове кафе. Доброго дня! Другий день нашої подорожі. Власне, я вже в аеропорту, машину підключив до зарядки там. На вихідних зараз акція 1 кВт година злота 59, це дешевше, ніж на суперчарджерах. Так що найкраща ціна на швидкі зарядки зараз у Польщі – це тут. На станції EcoN, вулиця Жвірки і Вігури, аеропорт Варшава, Шопена. Ось так. Так що теща вже прилетіла, йдемо зустрічати. Всередину до кафе потрапимо завдяки коду на зарядній станції. Вводимо код і заходимо. Прикольна зона відпочинку для тих, хто заряджається. Тут маємо екран, столики такі, розетки, автомати, самообслуговування. Файно. Бачимо, як зарядка є. Туалет теж є. Ще трішечки нам бракує. Зарядимося, зробимо собі буфер і поїдемо. Температура 9 градусів, мокро, може бути дощ, але вітер не сильний. Так що до 100% не обов'язково заряджатися. Зараз ще скинемо собі подорож. Так, заїдемо ще в КФЦ, мов Баранов. Є термінал для оплати банківськими картками. Коротше, дуже позитивні враження, рекомендую. Їдемо на Орлен, мов Брвінов, трохи помилився я. Зі з'їздом довелося накинути крюк, нічого страшного. На Орлені будемо з зарядкою приблизно 68%. Підзарядимося відсотків 20 і поїдемо на Чехочинок. От зараз ми виїжджаємо на 2, тут шахматисти. Я вимкнув автопілот і собі їду спокійно. Все одно досить швидко зарядилася машина, але може на 10 хвилин довше. Тесла заряджалася без примусового підігріву батареї на станції і, звісно, вона не отримувала 190 кВт, як могла, але теж непогано. Ми поки повернулися, вже було 80%. Температуру показує зараз 46 градусів, тобто батарея ще охолоджується. Так що ми тільки 13 кілометрів, як виїхали з аеропорту. Споживання енергії високе, тому що ми охолоджуємо батарею. Там десь видно літак сідає. Так, ще раз показую статистику. Раз, два, три. Драйв. Тесла нам обіцяла, що нам вистачить 68%, щоб доїхати до Чехочинку. Це неправда, вона щось жорстко помиляється. Добре, що я вам скажу. КФЦ програло Бургер Кінгу. Ми тепер їдемо на Іоніті, Новостави. Така зміна маршруту. Так, всім привіт. З погляду на те, що в мене тепер з'явилося більше часу, в мене зупинка буде через 35 хвилин, я можу коротко розповісти свою історію. Я вчора потрапив трохи в невеличку халепу, а саме ми, виїжджаючи з дому, ми поспішали. І навіть забули зарядку від Тесли, я повернувся, зарядка нам була потрібна, щоб у друзів у гаражі підключитися. Там розеточка слабенька, але 5 ампер можна тягнути з однієї фази. І це завжди добре вночі, коли машина заряджається. А до 90%, там, чи як зараз, до 86% я планував зарядитися вже в аеропорту по недорогому тарифу. Але, значить, по-перше, що ми забули спершу цю зарядку, ми за нею повернулися. Я швидко поспішав, відкривав гаража, витягував цю зарядку з розетки. І знаєте, що коли ми доїхали до друзів, то виявилося, що я витяг тільки зарядку з штекером для 32 ампер і перехідником на силову червону зарядку 32 ампер. Але я не взяв з собою вилки,
шуку звичайну на розетку 220 вольт, з якої можна заряджатися без заземлення. І не було як заряджатися в гостях, так? Бо там в гаражі була тільки звичайна розетка без заземлення. І що тоді робити в такій ситуації? Тесла мала на той момент заряд трохи більше 5%. Воно показувалося як 6, а потім досить швидко впало до 5. Тобто, я думаю, було 5,6% чи 5,7%, як ми доїхали до друзів у Варшаву. Відкриваємо PlugShare і відкриваємо там, наприклад, у мене це Greenway. Ця зарядна мережа має найбільше локального роумінгу в Польщі. І дивимося, що у нас є поблизу. І перша локація була буквально 50 метрів чи 150 метрів від будинку. Ми вирішили пішки туди піти перевірити, тому що це був автосалон і написано, що вона в застосунку Greenway. Написано загальнодоступна зарядка. Ну, Last Mile Solutions, тобто оператор, який встановлює зарядки саме в автосалонах. І ми туди пішли, сходили з товаришем. Немає зарядки. Салон у перебудові, і там, де зарядка мала бути за мапою, там її немає. Ну, буває, нічого страшного. Тобто дивимося наступні варіанти, і я знаходжу в радіусі 2 кілометрів, здається, може 2 з чимось. Я знаходжу зарядку PowerDot, яка на 120 кВт обіцяє, і ми вирішуємо туди піти. Тільки там у мене з PlugShare зараз проблема відправити конкретні координати в Теслу. Відкриваються тільки Google карти, а звідтіля не завжди вдається. Тобто я подивився, що це пачкомат, там поряд стоїть пачкомат чи поштомат InPost і вулиця. І я вписав вулиця, пачкомат InPost. І мені Tesla навігація знайшла пачкомат InPost на тій вулиці. Тільки це був не той пачкомат. Тобто ми приїхали туди на кілометр раніше. Немає зарядки, так? Ну нічого, я потім ще раз зайшов в PlugShare, ще раз зайшов у Greenway, ще раз подивився, де вона знаходиться. Вписав вже правильну адресу, перевірив, чи маршрут в Google картах і в Tesla навігації збігається. І тоді ви вже нормально доїхали до зарядки, підключилися і заряджалися. Звісно, батарея була холодна. Машина постояла на вулиці кілька годин після того, як ми приїхали. З зарядом 6% впав заряд до 5%. От поки ми туди доїхали, заряд ще впав до 4%. Але взагалі все було добре, нам вдалося нормально зарядитися. Єдине, що, звісно, 120 кВт ми не побачили. Станція зарядна дуже нагадує станції, здається, український Екофактор. Не виключено, що вони мають якийсь контракт і поставляють якісь компоненти чи ці станції під ребрендингом до Екофактора. Єдине, що там в тій станції трохи мене збило з пантелику, що треба активувати зарядку після того, як махнув картою RFID, треба ще втиснути кнопку старт. Цього я одразу не зрозумів, тобто з другого разу запускав зарядку, але вона запустилася, максимально я бачив, здається, 98 кВт. Що непогано для холодної батареї при максимальній потужності станції 120. 14 хвилин ми підзарядилися до 31%. Цього з головою вистачить, щоб машина не лаялася, щоб Тесла не лаялася, що замалий заряд і вночі буде холодно, і машина вже може не проснутися. Тому так зробили. А вже сьогодні прекрасно все вдалося зарядитися в аеропорту Варшави, як власне ви і бачили. Ну, от такий апдейт. Це перший раз, так я забувся свою зарядку. А все того, що кохана дружина поспішала швиденько їхати у Варшаву, забирати свою маму. Так? І вигнала мені машину з гаражу. В мене збилася моя програма, де я маю прийти до машини, я маю відключати зарядку, я маю цю відключену зарядку покласти в багажник передній, взяти всі перехідники. Тому поспіх він не корисний. Втратили потім з товаришем півгодини, а може трохи більше, ніж півгодини, щоб знайти зарядку, доїхати до неї і зарядитися. Зараз нам залишається небагато, якісь 27 хвилин. 10:44 будемо на Ionity і Burger King. Швиденько вам тільки покажу статистику. Батарейку я підігріваю. 254
Ваттогодини на кілометр споживання енергії. За останні кілька кілометрів навіть 300. Бачите? От тут ви по підігрів батарейки пішов. 39 вже батарейка. Ну, трошечки швидше буде заряджатися. Хоча за 4 хвилини вона вже не встигне до 48 підігрітися. Так, доїхали ми. Батарея далі гріється, поки не ввімкнемо зарядку. Sexy Buttons продовжує гріти батарею 43-44. Ще раз показую статистику. Так не впало. Коли їхав 150 і підігрівав батарею. Таке споживання енергії. Активуємо картою Greenway, дотискуємо штекер, ось близько автобан, воно Burger King і Shell. Все, вже заряджається. Зараз подивимося, скільки нам вистартує. 50, 60, 107, 109. Ну це 40%, так що тут більше не буде. Ну що, зарядилися ми вже більш ніж достатньо. Я був вимушений робити 3 рази замовлення, вже 80%, і я відключаюся. Мені вже вистачить доїхати до МОП Маланково, а я буду ще заряджатися в Чехочинку. Окей, добре, вже їдемо. Зараз нам порахує, чи ми доїдемо до Старогарду Гданського. Треба зарядка, ну то додай мені Чехочинок. 55 градусів в батарейці на кінець зарядки. Не знаю, ну, коротше, їдемо на безплатну зарядку в Чехочинок. Ну що, ми вже рухаємося по А1 в Куявсько-Поморському воєводстві. Тут дощу теж немає, вітер сильний, тепер він нам дує збоку і нас здуває. Тесла на автопілоті досить непогано себе контролює машину в таких умовах. Ну і їдемо на автопілоті. В принципі, я не дивився, не перевіряв, скільки відсотків заряду, чи мені точно вистачить, чи не точно вистачить доїхати до Чехочинка. Ну, бо я знаю, що вистачить, так? І зараз мені Тесла показує 26% по прибуттю. Там в Чехочинку Better Route Planner писав, що ми потребуємо підзарядитися десь 17 хвилин, ну дай ми 20 хвилин. Я сподіваюся, в суботу в районі обіду там не буде черги, і тому швидкість не буде обмежена. Там, по-моєму, можна 147 кВт отримати реальних на цій зарядці. Так виглядає наша ситуація зараз. Їдемо більш-менш пласка тут географія, рівно по рівнині їдемо більш-менш. Температура батарейки 38, тобто вже охолодилася. З зарядки в Ionity проїхали 73 км від старту сьогоднішньої подорожі 183. Не збилося, коли заряджалося на Ionity. Середнє споживання все одно в районі 260 нам виходить. Графік оцей тепер виглядає зеленим. Менше витрачаємо енергії на накручування кілометрів, на саму їзду, тому що вітер з зустрічного змінився на бічний. Все одно щось там ми втрачаємо, але набагато менше, ніж до того. Вітер досить сильний, 15 км на секунду. Це пориви набагато більші. Автопілот мусить реагувати на ці пориви. Так виглядає графік. 10, 25, 50. Ну, як кажу, 260, навіть 256, 270 середнє споживання енергії. Вже починається приготування батареї до суперчарджера, вже почався підігрів, так що знову буде нам рости споживання енергії. Бачите, Тесла почала за 32 хвилини і за 60 кілометрів при 7 градусах на вулиці. Все, ми в Чехочинку. Другий. Йдемо заряджатися. Дотягнеться? Трохи я далеко став. Дотягнеться. Все, зарядка пішла. О, інша справа. 146 отримуємо. Окей. Окей, Better Route Planner сказав, що 60% і вистачить і можна їхати. Доїдемо з 5%. Тесла
Сказала, що буде тільки 2 чи 3%, тому я трішечки ще додав. 59 в батарейці. Зараз виключаємося і їдемо. Ціна палива виросла в Польщі. 6,57 бензин, 6,82 дизель, 2,76 за газ. Тому не так все погано, коли заряджаємося по злоти 70. Окей? Єс. Так, ну все, ми закінчуємо наш шлях. Ще 73 км залишилося поконати. І ми будемо вдома. Зараз вімкнув автопілот, став тут за іншою машиною, щоб записати відео. Тому їдемо в Ільово 126. Файна погода, сонечко, ну це тільки сильний вітер продовжується. А так, приємно їхати, немає дощу, дуже добре видно все. Вже весна, хоча зараз кінець лютого, за відчуттями вже так якби березень. Ну, що знову поїздка вдала, навіть трохи пригоди ми мали, так що не нудно. Тесла – це електромобіль, з яким не нудно. Щось увесь час змінюється, якісь пригоди. Мені подобається. Чесно кажучи, я вже заморений. Прийду додому, буду відпочивати. Не тому, що я за кермом їхав, а тому, що просто сьогодні не було достатньо сну. Тобто сьогодні, якщо вдасться, то ще під'їдемо підзарядитися на безкоштовній зарядці. Зараз перетинаємо Віслу, їдемо через міст в районі Грудзьонза. Мені по кайфу їздити Теслою замість бензинової машини, навіть не дивлячись на те, що можуть бути такі проблеми, що можна забути зарядку. Так? Ну, один раз на 3 роки може таке статися. Тоді підзарядитися можна на публічних станціях. Будуть підсумки коштів, часу. Ну, час не буде рекордний, тому що ми заїжджали на 2 зарядки сьогодні. Ми не стартували з аеропорту маючи 100%, мали тільки 86%. Сильний вітер збільшував споживання енергії. Але все одно там в районі 4 годин, думаю, ми доїхали. Чи доїдемо. Зараз ще покажу статистику, в кінці будуть підсумки. Дивіться, 10 градусів на вулиці, погода вже така, ну, зовсім весняна зробилася. Батарея вже охолола, 29-30 градусів. Ще 38 кілометрів і будемо вже з'їжджати, це вже недовго залишилося. А за 30 хвилин взагалі будемо вже вдома. Так виглядає статистика. Останні 93 кілометри після зарядки на суперчарджі Чехочинник маємо майже 260 Вт-годин на кілометр споживання енергії. 45 хвилин ми вже їдемо з старту, з аеропорту. 260 Вт-годин на кілометр, сьогодні вітер сильний, і тут тепловий насос не дуже допомагає. Може в автомобілях без теплового насосу було б 300 або під 300 споживання. У мене 260, 341 кілометр вже проїхав. Добре, показую вам ще споживання енергії. Ну, тут 265, 247, 251. Це 10, 25 і 50 кілометрів. А так виглядає графік. Закінчили охолоджувати батарею і одразу нам зелена зона пішла. Тут розганявся після шлагбауму, мабуть. Навіть потім їхав 150 і все одно в зеленій зоні. Вітер трошечки зробився слабший і менше нам забирає відсотків. Так що супер. Може Тесла трошечки ще не ідеально рахує споживання енергії, пов'язане з впливом зовнішніх чинників, таких як вітер чи температура і так далі. А може просто вплив зарядок в дорозі. Вона якось інакше розраховує. Після Ionity була зелена зона, після суперчарджера зелена зона. Може бути або то, або то. Температура добра. Може ще сьогодні зарядимося на дармовій безплатній зарядці в Старогарді Гданська. Залишилося тільки Type 2. Lidl залупився і вимкнув безкоштовну зарядку. Жінка мене питала, що б ти хотів, чи по року, якщо б ти вибрав Шкоду Superb, бо я дійсно розглядав Шкоду Superb в максимальній комплектації в кінці 2020 року з найпотужнішим двигуном, автомат, повний привід проти Тесли. І
І жінка мене тоді питала, чи по року, якщо б ти придбав Шкоду Суперб, чи був би ти далі задоволений, чи жалкував би, що не купив Теслу. Ну і тоді я собі відповів на це питання, що жалкував би, хоч Шкода Суперб коштувала трохи дешевше. Ну, оце мені подобається, наприклад, як виглядає небо через шибу на даху. Ще я розглядав Kia Stinger, якого вже не випускають. І Kia Stinger був дорожчий, ніж Tesla. Всередині не обов'язково більше місця. Ну а там на Volkswagen і Arteon чи Passat з відповідною конфігурацією тоді через прайс принаймні коштував дорожче. Може якусь знижку можна було отримати, хто знає. Ну, в кожному разі вже 4-й рік із Теслою мені не нудно. Так? Ну, з плюсів того, що тут я живу в Польщі, і Тесла європейська, тут, звісно, працює навігація, працює інтернет в машині, повністю нормально працює застосунок мобільний, без таких глюків, показує затори на мапі, це все працює. Я сподіваюся, Тесла вже скоро офіційно прийде в Україну. Я думаю, що в них не буде іншого виходу. Добре. Дякую, що дивилися. Буде ще статистика. Бувайте. Отже, 392 км зворотнього шляху ми поконали за трохи більше ніж 4 години, і це з обідом. Ціла поїздка нам обійшлася 338 злотих або 41 злота на 100 км. Відповідно, менше 10 євро або приблизно як кошти подорожування дизельним автомобілем. Але завдяки дешевим та безкоштовним зарядкам для електромобілей середній кошт подорожування виходить 28 злотих на 100 км, що приблизно менше 7 євро за 100 км і відповідає коштам подорожування дешевим компактним автомобілем з ГБО. Дуже дякую, що дивилися. До нових подорожей. Бувайте!